Удар головою – це одна з найбільш ефективних та видовищних технік, які взагалі існують. Він вполовину не такий небезпечний, як удари ліктями, що знімають з людей скальпи і ламають кістки обличчя. Але удари головою заборонені майже скрізь, оскільки пухкі дядечки в костюмах, що сидять в атлетичних комісіях, вважають їх варварськими та неспортивними. Але сьогодні я покажу вам, що це не колгоспна техніка, а чудовий удар, який вимагає правильної тактики та дозволяє вирвати перемогу навіть у найбільш програшних ситуаціях. Поїхали! Бій у бразильському промоушені Rio Heroes, 2009 рік. Хлопці намагалися повернути традиції валітудо. Тут майже не було правил, платили мало, тож організація потихеньку гикнулась, але залишила чималий пласт брутальної та кривавої історії. Хлопець у синіх трусах починає вкрай бадьоро, і хвацько проводить тейкдауни з клінчу. Щоправда, чорнотрусий гачімен майже одразу повертається у стійку, тому що за перемогу платили 300 бакс, які на дорозі не валяються. Боєць у чорній уніформі явно перевершує суперника в ударній техніці і розстрілює його в одні ворота. Здавалося, можна врятуватися в клінчі, але й там синя труси отримає удар головою. Він на мить відволікся і бадумс! Ефектний удар на Одесу. Вимикає його наглухо. Неймовірна зброя клінчфайтингу. Мінімальна амплітуда та максимальний ефект. До речі, олди пам'ятають, що цей бій я вже оглядав мільйон років тому. Але фанати спорту знають, що найлютіші хедбати зустрічаються не в ММА, а в бірманському боксі. Лехтвей, який зараз переживає другу молодість та набирає популярності. Згідно з описом, хлопець у червоних шортах – боєць Лехтвея з М'янми, а в синіх – боєць Майтай. Бірманець відчував, що він удома, тож почав досить агресивно. Я знаю, що говорити слово «бірманець» не зовсім коректно, але так буде простіше. Проте технічний таєць добре контрив. Його захист залишався на місці, і він явно не збирався ганьбитись перед народом М'янми. Удар головою від Таті Онга, бійця Лехтвей, нарешті. Помітно, що він прагне саме в клінч, тому що на дистанції таєць розбирає його. Відмінна робота від бійця у синіх шортах. Гангстер з М'янми вичікує, щоби надолужити біля канатів, де в нього перевага, напружений бій. Таєць явно втомився і застряг біля канатів. Таті Онг тіснить його. Бем! Удар кабіною вразив його. Але міцний таєць ще на ногах. Онг продовжує перти вперед, як Т-800. Ось це є робота в клінчі від бійців Лехтвей. Несамовиті удари головою, бетонний держак та сталеві яйця. Таті Онг прихоплює руку тайця та вирубає його найбрутальнішим ударом чола у скроню. Приголомшливо. Багато відомих бійців багато разів казали, що удари головою кардинально змінюють картину бою в стійці. Тайці часто кажуть, що їхній стиль найбільш універсальний в ударних єдиноборствах, але удари головою від бійців Лехтвей вказують на протилежне. Хильнемо ще трохи бірманського боксу в цей карколомний екшен. Знову ж таки, хлопець у червоному – боєць Лехтвей, чувак в білому – боєць Майтай. Розміни не змусили на себе довго чекати. Таєць вирішує зробити ставку на свої мідли і хайкіки. І цілком резонно. Кидок від представника Майтай. Схоже, рубаку з М'янми сьогодні не чекає легка прогулянка. Робота бійців Лехтвея спочатку може здатися кострубатою і нетехнічною, але це уманливо. Такий стиль у них склався через відморожені правила, роботу без рукавичок та тих же ударів головою. Їх стійка та пересування трохи відрізняються. Лікоть розвороту від тайця. Хлопець у червоних труселях усвідомляє, що на дистанції у нього проблеми, і має намір зачавкати суперника у клінчфайтингу. Щоправда, спритний тайць із цим явно не згоден, та викидає все, що у нього було в арсеналі, щоби не осоромити славних пращурів. Бірманець завзято заштовхує супротивника до канатів, пробиває з ліктя та бемска! Одного удару головою вистачило, щоб прикінчити майстра восьми кінцівок. До такого він готовий не був, хоча впевнено домінував упродовж всього поєдинку. Нагадаю, що у Лехтвей немає перемоги за очками, є лише нічия або нокаут. Особисто я в такі моменти одразу згадую фрагмент із книги «Антікілер», де Баркас буцнув головою Амбала і наглухо виробив його. Якщо ви не читали цю книгу, то й не читайте. Нічого не втратили. Наприкінці 90-х промоушен Панкрейс все ж таки вирішив змінити правила та зробив їх максимально відмороженими. Дозволили не тільки бити стиснутим кулаком, а й лупити в потилицю, бити ліктями і головою. Японці кидалися із крайності в крайність. І зараз Йошики Такахаші, один із моїх улюбленців за часів Панкрейс, покаже зразкову роботу своєю макітрою. Його суперником був маловідомий джорнімен Джон Кронг, і старий Масака Цуфунаки дає настанову відмодохати Гейдзіна. Закон
руху. Японець одразу входить у клінч та переводить Джона у партера, що не дивно від хлопця, який легко кидав навіть Кена Шемрока. Жорстке добивання від Такахеші. Сенсей задоволений, але Кронк раптом вирішив брудно попрацювати. Небезпечно пхав пальці в очі Йошики, що вкрай розлютило ветерана. Удари чолом пішли в хід. Джон Кронк розуміє, що справи хрінові. Зразкова робота головою від японця. Кронк не може захиститися. А тепер і лікті пішли в хід. Але козирем були удари на Одесу. Американець, здається. Яскравий виступ. Якби Такахаші дозволяли битися у своїй вазі, його кар'єра склалася би зовсім інакше. Добивання в партері без ударів головою – це як кікбоксинг без лукіка. Весь час здається, що чогось не вистачає. Але такі удари застосовуються і вкрай креативно. Згадаємо класику бразильських валітудо. Сильний греплер Мілтон Бая, який запам'ятався нам запеклим поєдинком із самим Жосе Пелліаланді Джонсом. Протистоїть йому Туліо Пальярес. Мілтон входить із двійкою, але Пальярес чудово переводить його в партер, як за книжкою. Правда, Бая майже одразу повертається в стійку, де відвантажує потужне коліно в грудину. Мілтон явно підтягнув свою ударку, хоч був базовим джитсером. Відчайдушний прохід від Туліо Пальяреса, але джитсер обертає його на свою користь, щоби всандалити акс-кік у грудину. Ось це я розумію креатив. Ще один. І потім Мілтон влітає в партер з ударом голови в груди. Неймовірно. Він побачив, що суперник травмований, та продовжив цвяхувати головою, тому що це валітудо. Тут або ти, або тебе. Фантастична робота від Мілтона Баї, а з Пальяресом все гаразд. Можливо, коліно та акс-кік добре розім'яли грудину Туліо, а голівонька вже закінчила розпочати. Вкрай винахідливий удар від бразильця. Ось вам і бої в 90-х, в яких нібито не було техніки. Років 15 потому такий акс-кік в партері проб'є Бенсон Хендерсон, і всі кричатимуть, що це нібито перший такий випадок. Удар головою в грудину юзав і інший олдскульник, боєць кунг-фу Джейсон Делюче. Щоправда, йому відразу дали за це попередження. Думаю, у Валетудо цей хлопець би не загубився. Старий недобрий восьмикутник просто з 90-х. Поєдинок покійного ветерана Кела Уоршема, майстра тайквандо та вертухая з в'язниці Фолсом, де свого часу відпочивав Френк Шемрок. Його суперником був Зейн Фрейзер, хлопець, який бився в першому історичному турнірі UFC. Ух, аж захотілося зайнятися кенпо карате. Погнали. Курявий напівлоу від Кейла. Фрейзер відповідає солідним ударом в корпус. Ух ти, непоганий прохід від тайквандиста. І тепер у Зейна проблеми. Удари черепушкою пішли в хід. Фрейзер не витримує такої зливи та здається. Чудова робота від Кейла Уоршема, який у майбутньому прославиться тим, що танк спробує викинути його з клітки. У чому привабливість ударів на Одесу, вони підходять як для роботи в стійці, так і для роботи в партері. Не можна не згадати російське бойове самбо, де теж практикуються удари головою. Здається, це в них національний ген. Бити головою, якщо не в цеглу, за ПХД, то в один одного. Жартую, у росіян немає національності. Часом можна побачити страшні нокаути. Ще чимало ударів головою можна побачити в кудо, найбільш жорсткому стилі карате. Проте шолом космонавтів не завжди дає прикластись як слід. Само собою, удари головою мають вкрай багату історію в ММА. Ден Северн виконав мільйон таких ударів в бою з Тактаровим. Вандерлей Сільва успішно використовував цю техніку в боях з Валетудо. Щоправда, у поєдинку з Артуром Маріано це йому не допомогло, на жаль. Натомість допомогло у розборці з Гаєм Мецгером у Прайді, де цей удар був заборонений. Але рефері забив на це болт, хоча він серйозно вразив Гая, який до цього солідно так надирав сраку Вандерлею. У Марка Кера робота головою взагалі була імбою за часів його виступів на Валетудо. Він буквально розмазував своїм чолом Фабіо Горжела. Але один з найбільш відомих випадків – це поєдинок українця Ігоря Вовчанчина з Ніком Натером, який тривав майже 25 хвилин без перерв. На той момент Натер був непереможеною машиною з команди Hammer Chaos, дуже сильним борцем, який без роздумів проходить та впечатує Ігоря в підлогу. Гарматні удари колінами просто з Hammer Chaos, все в їхньому стилі. Рефері навіть на мить здалося, що Ігорюня від'їхав, але не дочекаєтесь, він ще в строю. Ігор зумів повернутись у стійку. Хрінові справи для Натера. Чемпіон світу з кікбоксингу встигає всадити пару жорстких ударів. Відмінний тейкдаун від Ніка. Публіка у захваті. Вовчанчин розуміє, що час переходити до плану Б. Удар головою знизу. Що це було? Ще один. Ігор розмазує його ніс як нутеллу.
І Нік Натер, здається, через 25 хвилин поєдинку. Ось це і є олдскульні ММА. Ти можеш бути більшим, як Натер. Можеш бути сильнішим та більш технічним у боротьбі, як Натер. Але якщо в тебе немає абсолютного духу бійця та бажання йти до кінця, ти не переможеш. Суворі правила виявляли найсильніше. З того моменту ніхто і ніколи не зумів повторити цей фініш Ігоря Вовченчина. Перемога ударами головою з програшного становища. Приголомшливий рекорд українського бійця. Бійця, який досі з нами, досі працює на перемогу. Справжня легенда старої школи, а не потягана московськими попами малоруська ганчірка Ватаченко. Всім привіт любителям єдиноборств. Передаю привіт каналу Old School Combat. Такі справи, друзі. Лупи головою 24/7. Сподіваюсь, я хоч трохи відволік вас від війнуньки. Не забувайте підписатись та дивитись інші наші відоси. Дякую кожному, хто підтримує мою роботу по особистих реквізитах, кожному патрону та донатору. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні! Все буде добре, все буде Україна.